Ну, я за рулем їхала, стояли два БТРа, і вони почали обстрілювати. Наша машина була друга, сусідська йшла перша машина. Ну, це все відбулося достатньо швидко, того, що ну, це так в кіно може довго чи розказувати довше, а насправді це 2-3 хвилини, і, як то кажуть, і все закінчено. Виходить, їх обстріляли перших, і зразу ми за ними. І тут же само дивлюсь, летить куля. Мені теж влучило, виходить, праве плече. Відкинуло руку, мені щось здалося, що вона в мене відірвалася. Ну, достатньо було боляче, я закричала. А тоді штовхнула чоловіка, що кричу, вискакуй з машини. Ну, вже розуміння, що вже все. А дивлюся, він вже не реагує ні на що, він похилився просто на скло. Нас ще що спасло, що стояла велика така загорожа бетонна. Був чийсь приватний будинок, і ми за цю бетонну цю загорожу там присіли, трохи віддихалися, і загорілася, перша машина загорілася. Ну і кров іде, боялись йти, але кажу, встаємо, йдемо в лікарню. Правда, ми самі дійшли в лікарню, ну і нам надали першу медичну допомогу. Я почула, що фамілію його називають, і я пішла його шукати. А він там трохи, видно, сидів в тій машині, а потім якось він випав, і хтось йому допоміг. Він сказав, що його хтось підібрав потім на вулиці, йому кусок ноги відрізали. Страх то точно залишився. Я навіть здригаюся, навіть у них там на витяжка чуть-чуть, то буває вітер і стукає, так я все кажу, стріляють. Коли ти бачиш це вживу, то це насправді дуже страшно. Я б уже поїхала, якби я була здорова. Вибиті вікна, розтрощені ворота, ну але будинок в цілому стоїть, дах над головою є, значить, уже вертатись є куди, як то кажуть. Ну, а будуть зроблені комунікації, значить, будемо назад відновлювати те, що пошкоджено, будемо працювати, будемо продовжувати жити.